Волонтери вантажать ящики з продуктами в мікроавтобус, який поїде на схід. Всередині вже стоїть головний вантаж – мотоцикл. Такий транспорт військовим передають вперше, розповідає один з волонтерів Олег Репета. Гроші на нього збирали майже тиждень. Каже, допомогли його друзі-підприємці. Скільки коштує такий мотоцикл, волонтери не розповідають. Він трошки коштує, бо він спеціально зроблений для воєнних. Тут і кріплення різні, і є зарядка, якщо там їм потрібно. І він дуже проходимий. Для таких, як вони виїжджають, запускати дрони – це безподобна річ. Тому що є такі дороги, є стежки, що навіть квадроцикл не пройде, тому що він не вміщається. І деревами заросли проїзди цього, і вони поміж нього. Якщо в разі потрібно, він його поклав на бік, приліг, нікого немає. Крім того, везуть побутову техніку, запчастини і манекени. Павло Кургін передає технічне обладнання, зокрема, акумулятори для квадрокоптерів. Зараз використовуються різні технічні засоби, такі там квадрокоптери і тому подібне. Тому ми от зараз збиралися цілою командою. Дякую своїм друзям, які підтримали, які купили дороговартісні батареї, акумулятори до квадрокоптерів, різні всякі технічні обладнання для відеоспостереження і тому подібне. Я хочу перш за все подякувати, хто долучився до цього збору, а нашим хлопцям, щоб вони там були живі, здорові. І дякую їм за те, що ми тут можемо святкувати і Новий рік, і Різдвяні свята, і бути під мирним небом. А тут волонтери пакують в коробки продукти. Зібрали для бійців понад 60 ящиків, розповіла волонтерка Марія Ратушняк. Ось ці пакунки, наприклад, передали зі шкіл Лановеччини. Закрутки, різні помідори, огірочки, кабачки, варення, солодощі, яблука, печиво. І в кожен ящик ставимо ще дитячі малюночки, номери телефонів залишають, щоб просто буває таке часто, що коли попадає до того чи іншого захисника малюночок, то потім йдеться між дитиною, яка намалювала малюночок, і тим захисником велике тісне спілкування. Цю допомогу збирали волонтерські організації з Тернопільщини та Хмельниччини, розповів волонтер Володимир Мосейко. Ми Новий рік розпочинаємо з доброї справи. Перший раз в цьому році вирушає бус на схід. Веземо дуже багато цікавих речей, дуже дорогих речей, але завжди веземо і продукти харчування. Постараємося заїхати в 6 точок, це і на Донеччині, і захватимо ще трошки Луганщини. Люди наші збирали цю волонтерську допомогу зі всієї Тернопільської області і з міста Городок Хмельницької області, і з Хмельницька передавали, і з Тифіполя Хмельницької області. Тернопільські волонтери допомагають бійцям з початку російсько-української війни, розповів Володимир Мосейко. Торік, каже, він був співорганізатором 21-ї поїздки на схід. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.